потрібно дуже любити, лише тоді вони вам будуть довіряти. Сьогодні ми поспілкуємось з Сергієм Кірєєвим, шорником і майстром, який дуже неймовірні трюки з кіньми може робити. Але зараз про нього подивимось відео. Доброго дня! Нічого собі. Сергій, я знаю, що це все така справа нелегка. Треба дуже багато часу проводити з кіньми, їх любити, довіряти їм, і щоб вони вам довіряли, і тільки потім вийдуть такі трюки. Ну, насправді так. Потрібно дуже багато часу. Просто так з першого разу з конем не порозумієшся. От, наприклад, кінь, якого ви зараз бачили, вона б'ється і кусається. Тобто визнає вона тільки лише мене. Ага, вона нікого не підпускає до себе. Звичайно. І якщо вже отак ви обрали того коня, який буде ваш, ви обрали, це ще не факт, що він може обрати вас. Справа в тім, що вийшло навпаки, цей кінь обрав мене. Угу. Тобто ви вже потім дивитесь, ага, цей кінь мене обирає чи не обирає? Ну, я як вам сказати, тут досить таке спірне питання виходить. Просто що спочатку вона намагалась, знаєте, як от було у фільмі «Аватар»? А як я зрозумів, що це саме моє? Він захоче тебе вбити. От у нас було щось на кшталт того. Тобто ви насправді довіряєте цим тваринам, ви їх любите. З дитинства це така любов? З 13 років. Десь в 13 років спершу я потрапив на етнохутір, Петриківський район, етнохутір «Галушківка». Тобто там я працював з 13 років. Там я і познайомився з цими дивовижними тваринами. І все вже? Тепер на все життя? Звичайно. Ну от, окрім того, що ви займаєтесь роботою такою прямою з кіньми, ви ще і для них готуєте вуздечки, так? Вуздечки, сідла, ну повністю сідла, всю амуніцію. Все робите, всю так. Амуніцію. Це вам так довелося чи просто хотілося це робити? Ну, як вам сказати, спершу довелося. Тому що коли я навчався, я угрохав майже новий комплект амуніції. Тому тренер мені дав крючок, дав нитку. Сам. І тепер відновлюю, сам реставрую. Ну, тобто так довелось трошки. Ага, і ви почали це все робити, вам, мабуть, сподобалося. Ну, і нарешті це вже вашою стало справа, бо десь замовляти, десь дивитися, хто ще це може зробити, мабуть, вже треба форму для себе підібрати, треба зрозуміти, як же буде зручніше, так, саме вам. Ну, звичайно. Тобто, ну, багато хто звертається саме через те, що я сам займаюся кіньми, тобто я сам розумію, як коневі зручніше буде, де краще, як, ну, який розмір підібрати, як, ну, яку фурнітуру, де зробити м'якше, де зробити жорсткіше. Тобто, ну, в цьому, ну, багато питань є. І, ну, багато тонкостей. Справа в тому, що кінь, він любить, щоб все було добре. І таких незручностей, особливо, мабуть, такий кінь, як у вас зараз, він не буде терпіти. Звичайно. Як ви йому можете покласти нове сідло, наприклад, чи його осідлати там вуздечкою. Ну, як це взагалі робиться? Чи кінь не дуже насупроти йде? Ну, дивіться, перша ознака, коли кінь протест проявляє, це закладені вуха, як у кота, коли він сердиться. Опускає? Опускає вниз? Назад, так. Угу. Да. Ну, там. У кожного, звісно, свої методи, там або смаколиком, або ласкою його спробувати якось умовити. В мене досить такі суворі методи. Чи б'єте коня? Ні. А які суворі? Голосом. Кричите? Суворим? Ні, просто суворим голосом. Так само, як, от, ну, допустимо, що неслухняна дитина, сказав їй там, ану, Сережка, не балуйся. Отак само сказав Берта, не балуйся. І... Берта звати. Берта, так. Ось, і це вона основна ваша
зараз тварина? Вона у нас вважається професором в клубі. Я на неї саджаю всіх новачків, всіх учнів, тому що під трюки вона сама ідеальна. Новачків в плані трюків? Взагалі, трюк, так, так. Чи просто поїздити, покататись? Ні. Там вже складніше просто поїздити, покататись. В плані трюків, звичайно. Угу. Вона вам дозволяє робити такі трюки. Я бачила, коли ви стоїте, коли ви можете і знизу підсісти, і зверху. І, ну, насправді, дуже так багато чого вона вам дозволяє, насправді, ця тварина. Я не знаю, як вам вдалося, але ж, мабуть, треба було знайти спільну мову якимось чином. Спільна мова знаходилась, скажімо так, методом кнута і пряника. Кнута було небагато, а пряника, ну, також не дуже багато. Угу. Тобто, все відбувалось в такому тандемі. Виконала те, що я хочу, на смаколик. Не виконала, ходи без смаколика. Якщо, наприклад, з кіньми поводитись дуже обережно, їх просто любити, вони такі, знаєте, тварини вишукані, вони можуть ходити дуже поважно і не вимагати від них нічого. Чи зможуть вони віддати вам те, що вам потрібно? Чесно кажучи, я гадаю, що ні. Тому що кожного дня відбувається робота з конем. От, наприклад, от, так само з моєю, ну, Бертою. Кожен день ми вчимо щось нове, ми повторюємо щось старе, щоб нічого не забути. Тому, коли нас люди кличуть, ну, десь відпрацювати свято, зробити виступ, кінь має бути повністю готовим. Угу. Коли він просто поважно ходить, скажімо так, в своєму загоні, він застояний. Потім, коли людина на нього сідає, він його може, ну, просто скинути. А, він може. А скільки разів, до речі, вона вас скидала? Чи ви вже не рахуєте? Чесно, жодного. За 13 років роботи я падав всього 3 рази. А, так тільки Берта з вами? Ви зараз працює? Ні. Я працюю з різними кіньми і доводиться працювати по різних містах з різними конюшнями, з різними кіньми. От за все життя моє каскадерське падав тільки 3 рази. І то тільки з конем. Угу. Разом. Ну, тому що кінь впав, так? І вже довелося, ну, просто впав. Тільки разом. Впав тоді і... Тоді так і вийшло. Ага. Ну що ж, то, кажуть, непоганий результат. Травматичний спорт, насправді. Насправді цей спорт вважається, от, по каскадерським міркам, він йде самий перший в групі ризику. Тобто це має бути саме найвище оплачувана якби робота. Угу. А чи використовуєте ви страховку? Ну, дивіться, тут питання досить специфічне. Коли ми працювали в цирку з кіньми, у нас була лонжа страховочна, там все було добре. Тобто вершника в будь-який момент могли раз і зняти з коня в повітря під куполом цирку. Ми практикуємо зараз роботу напрямій, по прямій їздимо. Не по колу, а по прямій. І у нас там немає жодної страховки. Угу. Жодна страховка, ну, єдина наша страховка – це повна довіра. Угу. Або коневі, або впевненість в своїх силах. Але ж коневі може щось не сподобатись. А що йому може, до речі, не сподобатись в якийсь момент? Коли вершник, наприклад, неправильно рухається. Угу. Тобто під час виконання трюку, там, наприклад, якоїсь із вертушок, необхідно рухатись якомога ближче до коня, щоб його в цей момент не розгойдувати, не розшатувати. Деякі вершники, ну, так от, скажімо, беруть і далеко від коня там свою п'яту точку трошки відводять дуже далеко. Угу. Необхідно рухатись прямо, ну, по коневі. Угу. Я собі уявляю, скільки ви вже всього пройшли. Тренування кожного дня відбуваються? Не завжди. Якби, ну, потрібно кожного дня. Але в нас вони бувають раз в 2 дні, раз в 3 дні. Я свого коня знаю, тобто я йому довіряю. Я там... Чи використовуєте ви такі методи, коли кінь стрибає разом з вершником через коло? Може бути коло, наприклад, з ножами, коло, там, яке горить, ну, я не знаю, там різні такі методи. Ми такого не використовуємо, звичайно, ну, тобто до цього ще треба рухатись і йти, але ми використовуємо стрибок через перепону.
два списа, ну, тримають два мої помічники-асистенти, учасники нашого кінного колективу. І я стрибаю на бєртіж, звичайно, через ці перепони, виконуючи трюки. Високо? Так, як хлопці поставлять, так і доводиться. Це ж вони... Там їх вже не скоригуєш. Ну, вже не скоригуєш. Але ж вони ставлять, дивляться, як вам треба. Чи ні? Кінь може стрибнути, ну, метр, метр двадцять. Тобто, це така робоча, скажімо так, висота. А що там, Берті треба щось сказати перед тим, як їй треба стрибати? Ні, ні, вона ні. Сама знає? Вона сама вже знає. Я ж кажу, вона у нас вже професор. Ну от, зараз хочу показати, як виглядає вуздечка. Це з Берти? Ні, це з довгожданного. Ні, це не зовсім нова, це з довгожданного. Покажіть, давайте. Бо я нічого не знаю, не розумію, як це все робиться і як її треба надівати. Ну, просто хоча б знати, як це робиться так. І наскільки міцною вона повинна бути. Вона повинна бути зі шкіри, абсолютно цільної, не зі шматочків, нічого подібного. Це трензель або гризло. Його вставляють в рот коневі. Слухайте, йому ж, мабуть, боляче. Ні, до речі, ні. Ні. Є кілька видів заліза. Це одне із середніх таких заліз. Є м'яке залізо, є дуже суворе залізо. Воно ще тонше і кінь реагує на... Ось у нас повід. Повід. Він реагує на давління на губу. Тобто немає необхідності його там прям тягнути, давити, рвати йому рота. Просто. А що таке буває, що навіть можуть порвати рота коневі? Ну, це коли або не сповна розуму всадник, вершник, або коли кінь дуже-дуже балований. Ну, мені траплялись такі коні, але, ну, обійшлося без травм, домовились. Домовились якось. За рахунок смаколиків. Ви ж бачите, що з конем відбувається. Звичайно. А не можна взагалі без цієї частини обходитись? Можна. Є коні, які чудово працюють по м'якій методиці. От мені більше подобається ота ваша м'яка методика, щоб не нашкодити. Замість цього це все знімається, називається сайдпул або хакамура, тобто два вида є. Вони також працюють за рахунок того, що відбувається давління, але не на губи, не на зуби, просто на ніс. От сайдпул на ніс. Але ж зі шкіри, так? Все, не з металу. Все зі шкіри. Так, а тут стільки всього, я дивлюсь, причеплено, тут причеплені ремінці, там причеплені дивіться. Кільця. Оце все як? На голові у коня. Це на голові, так. Оце? В руках у вершника. А, це ж ви його... За рахунок цього я ним і керую. Керуєте. Ви можете потягнути до себе. Я, до речі, звичайно. Вдавалося. Мені в житті доводилося теж сидіти і так от в сідлі. Я теж знаю, як це робиться. Але мені завжди було страшно. І мені здавалося, що коневі може бути боляче в той час. Саме основне, багато хто боїться. Головне – відчувати. Просто відчувати коня. Якщо ось ми подивимось зараз на таку от частинку, тут шкіра і оздоблена вона навіть камінцями. Звичайно. Це ще було гарно, так? Звичайно, це ж для на голові краси. Може це, бути... Це налобний ремінь називається. На лобі. Уявляєте, яка це гарна дівчинка у вас там з камінчиками, ну, так? Це з хлопчика для фотосесії, але... А, з хлопчика, але також, ну, цікаво, гарно. А ваша Берта що носить? Вона більш сувора. Не носить вона таких камінців? Ні, камінчиків ні. Ага. А я бачила, прикрашають коней різними такими дуже гарними прикрасами, можуть бути квіточки навіть, там, звичайно. І бантики, все, що завгодно. Тут теж, я дивлюсь, така частинка. Це більш класична форма вуздечки, але єдине, що вона без капсуля. Капсуль – це там додатковий ремінець, який одягається ще на ніс. Це більш варіант під індіанську схожий. Але індіанські вони на зав'язках стояли, а тут все на пряжках зроблено. Дуже складна робота. Треба багато чого зафіксувати і треба, щоб воно все трималося. Трималося, звичайно. Я не знаю, це, мабуть, взагалі дається не кожному робити таку упряжку. І тут треба знати, вміти. Ну, скажімо так, що
багато терпіння, звичайно, на це все йде. Багато чого дійсно доводиться фіксувати, але на допомогу там приходять спеціальні там засоби, притримувачі, утримувачі, щоб це все. Отут, от я дивлюсь, що шкіра прошита, ну, просто такими дуже цупкими нитками, які не потім не зіпсуються і не перетруться. Що за нитки? Звичайно, використовуються дуже гарні капронові нитки, які не рвуться, які крючком не січуться. Це все повністю ручна робота. Угу. Тобто це все вишивалось, шилось вручну. Ви зняли з коня, це я бачу. Звичайно. Кінь носить її, ось таку вуздечку. Шкіра настільки цупка, вона грубої вичинки. Що це за шкіра? Насправді це хромове дубління шкіри. Угу. Тобто в розрізі ось видно, що вона така трошки синювата. Це хромове дубління. Тобто шкіра в такому випадку чудова. Угу. Завжди використовують саме таку шкіру? Чи може бути інша? Ні. Іноді використовують шкіру рослинного дубління. Це коли людям необхідно якісь візерунки, вона дуже гарно приймає форму кліше. Коли треба зробити якусь форму, якийсь малюночок на шкірі. На шкірі малюнок, так. Ну що ж, ми побачили вже таку вашу роботу ручну. Я знаю, що у вас таких робіт багато. Ви ще можете зробити різні, так? Але ви вже знаєте точно, як правильно зафіксувати різні частинки, як зробити так, щоб і коневі було добре, і щоб вершник мав можливість співпрацювати з конем, скажімо так, мабуть, це буде краще. Ну, скажімо так, амуніція, збруя для коней – це, безперечно, першопланове моє заняття, але я ще працюю над етнічними костюмами. Тобто все, що стосується шкіри, там наручі, череси, пояси, от в такому плані я також виготовляю. Ну, я так сподіваюся, що прийдете до нас і ще покажете свої роботи. Ми з задоволенням подивимось, будемо знати, що є у нас в місті такі фахівці, такі майстри, які не лише працюють з кіньми, а ще і знають, як зробити для них. Прямо присоромили. Різні упряжки, так, різні витвори, які можуть допомогти як вам, так і коням. Дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ми дізналися більше про коней, дізналися про таку цікаву справу і таку професію, як шорництво, так, як шорник. Дуже цікаво, насправді, це все було. І я бажаю вам успіху, щоб ви з усіма кіньми, які потрапляють до вас, знаходили спільну мову. Ну і взагалі, щоб дійшли ще більших результатів, досягли того, чого вам ще більше хотілося. Ну, звичайно, будемо прагнути, будемо старатися, і я гадаю, що цього досягнемо. А вас запрошую до нас в кіноклуб на прогулянку. З задоволенням, дуже хочеться. Ну що ж, ми тепер будемо прощатися з вами. Це була програма «Фреш». Дивіться нас вже завтра о 13:30. До побачення.